Тотальний дефіцит б'є не тільки по ринку відеокарт. З продажу зникають і ноутбуки. Продавати просто немає чого. Так, якщо ви думали, що ринок наситився усіма цими пристроями, ви помилялись. І так, я зараз кажу саме про ринок ноутбуків у нашій країні. Тому поява ось цього новенького MateBook 14S цікава не тільки для мене, а й для усього нашого ринку, особливо враховуючи те, що це чудовий приклад, як зробити файно та не за всі гроші світу. Минулому році Huawei активно почала займатися ноутбуками, і ми з вами побачили флагманський MateBook X Pro 2021 за купу грошей, тільки не зовсім було зрозуміло, за що саме їх треба було віддавати, та бюджетну лінійку D, яка і досі непогано продається. Проте між ними не було якогось середнього варіанту, яким і став новий 14S. Корпусом 14S нагадує якраз вище згаданий X Pro. Трохи закруглені краї кришки, тоненькі рамки навколо дисплея, повністю алюмінієве шасі, піскострумина обробка верхньої кришки і єдиний пластиковий елемент – кришка петель. Він не видає жодних дратівливих звуків при використанні, відкривається однією рукою. Та найголовніше, кришка нормально фіксується в будь-якому положенні. Хоча повністю виключити ось цю відскакування і бовтанку неможливо, адже тут або легкість відкривання, або стабільність урегульованості. Максимальний кут відкривання, до речі, 145 градусів, чого цілком вистачає для роботи на колінках. Проте назвати його ультрабуком мені не дозволяє совість, адже в найтовщому місці він має майже 17 мм, а важить приблизно 1,5 кг. Не те, щоб це було якоюсь проблемою, але до ультрабука трохи не дотягує. Також, на відміну від сучасних ультрабуків, тут присутній повнорозмірний HDMI 1.4b, роз'єм для підключення дротових навушників, два USB Type-C 3.2 другого покоління з підтримкою DisplayPort і Power Delivery та один USB-A 3.2. В максимальній конфігурації USB-C трансформується в Thunderbolt 4, проте поки що вона до нас країну не збирається. І з одного боку, наче все на місці, а з іншого, ну, невже тут не вистачило місця для ще одного звичайного USB? Ну і найголовніша біда – відсутність карт рідеру. Камон, Huawei, ви зробили ноутбук, який потенційно підходить фотографам. Чому б не подумати про таку дрібничку? В той же час можливості коннекту є сучасними. Тут і підтримка Wi-Fi 6, і Bluetooth 5.1, тож сидячи в умовному офісі чи кафе, користувач не прив'язаний дротами до всього підряд. Так, користуватись цим ноутбуком можливо цілком без приєднання периферії. Клавіатура та набір тексту на ній – суцільне задоволення. Я зовсім не поважаю клавіатури, в яких майже немає ходу клавіш, і ти наче набираєш текст, стукаючи по столу. Особисто мені необхідна чітка та конкретна тактильна віддача. І з цією клавіатурою я її отримую. Механізм ножиць та 1,5 мм ходу – оптимальні значення для набору тексту. Плюс до цього кейкапи, якщо їх можна так назвати, злегка вигнуті під форму пальця для підвищення точності потрапляння. А от що мені не дуже сподобалось, так це її підсвічування. Воно є і це вже непогано, але мені замало двох рівнів яскравості. Хотілося мати ще третій, більш яскравіший. А от тачпед мене не зміг так захопити. Він відносно великий, як для 14-дюймового ноутбуку, 12 на 7,5 см, розпізнає жести аж до 4 пальців, проте керування ним не інтуїтивне, він не стає продовженням моєї руки, і мені час від часу все ж хотілося приєднати мишу. Ну і клацання теж, воно звучить занадто голосно і дешево. Незважаючи на тонкі рамки, китайці цього разу зрозуміли, що камера в клавіші є, м'яко кажучи, не найкращим рішенням. Тож декілька магічних рухів, і вона знаходиться на своєму звичному місці. Краще вона від цього не стала, і я все ж чекаю момент, коли камери в ноутбуках стануть пристойними. В цій же верхній рамці знайшлось місце і для інфрачервоної камери, що використовується для захисту ноутбуку. Windows Hello працює з нею відмінно, тож у мене навіть в думках не було налаштовувати сканер відбитків пальців, який тут також присутній і знаходиться в клавіші живлення. Дякую, що це окрема клавіша, яку випадково не натиснути. Якщо ж ви полюбляєте знімати нижні кришки з ноутбуків, то у мене для вас погані новини. В цьому випадку робити це взагалі немає сенсу, адже замінити тут можна виключно накопичувач M2-2280. Ну, або вентилятори можете почистити, так? Усе інше намертво розпаяне та припаяне, так що вас там не чекають. Чекають на вас в іншому місці під назвою дисплей. Він є однією із візитівок цього пристрою. 14,2 дюйми, LTPS, роздільна здатність 2500
720x1680 та співвідношення сторін 3 до 2, 400 ніт яскравості. І він вражає. По-перше, 100% охоплення кольорового простору sRGB. Це є великим досягненням, адже знайти ноутбук з такою властивістю дуже і дуже важко. Температура також в межах норми. Але ідеальним його не назвати, все ж гама трошки шкутильгає. Тому я з певністю можу сказати, що такого дисплея більш ніж вистачить для редагування та обробки фото, а може трохи і відео. 400 ніт яскравості вкупі з глянцевим покриттям достатньо для того, щоб навіть в досить освітленому приміщенні чи на вулиці без проблем бачити все на екрані. Витік підсвітки на максимальній яскравості трохи є, проте він незначний і в щоденних задачах його не побачити. А ще він сенсорний. Я взагалі не дуже розумію, навіщо сенсорні дисплеї ноутбукам, особливо якщо вони не трансформери і не можуть перетворюватись в планшет. І, як на мене, втративши сенсорність, цей ноутбук став би тільки краще, бо продавався б дешевше. Тепер про особливості. Перша, нарешті виробники почули мої сльози і почали робити звичайні ноутбуки з високою частотою оновлення дисплею. Так, тут 90 Гц і нарешті користуватись ноутбуком можна, отримуючи візуальну насолоду від плавності всіх анімацій. Друга особливість – наявність автояскравості. Через неї я перероблював тест автономності 3 ночі підряд, аж поки до мене не дійшло. Принцип роботи такий самий, як і в смартфонах, так що тепер заощадити батарею можна автоматично та просто. А тепер про третю особливість, яка вже відноситься не до дисплею, це залізо. Моїм здивуванням було те, що тут використовується не U-версія процесорів Intel, а повноцінний ноутбучний H, а точніше 4-ядерний Intel Core i5-11300H, сімейство Tiger Lake H35 з робочими частотами від 2,2 до 4,4 ГГц на одне ядро та до 4 на всі ядра. Доповнюється він будованою графікою Iris Xe з частотою 1300 МГц. Все це вироблено на базі 10-нанометрового техпроцесу та має TDP 35 Вт. Для загального розуміння, це процесор, який використовують в геймерських ноутбуках початкового рівня в зв'язці з умовною 1650. І, забігаючи наперед, хочу сказати, що саме в цьому ноутбуці йому і місце. Цієї продуктивності вистачить для усіх офісних задач, роботи з фото та навіть ігор. Стареньких, на середніх налаштуваннях, Full HD, але вистачить. Скоріше за усе, вся справа в тому, як ноутбук справляється з стресовими ситуаціями. Непогано, хочу вам сказати. Судячи з усіх проведених мною тестів, TDP процесора відповідає заявленим 35 Вт, частоти в середньому тримаються на позначці 3,2-3,3 ГГц, а температури не перевищують 75 градусів. Тобто, виключно теоретично, якщо б в нас була максимальна конфігурація з i7, то до неї можна було б підключити зовнішню відеокарту через Thunderbolt і отримати повноцінну робочу та ігрову машину. Але це тільки теорія. Частиною цієї теорії стає пам'ять. 16 ГБ LPDDR4X хоч і з частотою 3733 МГц, але таймінги тут взагалі не геймерські. Тож такий варіант вже можна частково відкинути. А от накопичувач дійсно непоганий. В моїй комплектації це NVMe Toshiba, підключений 4 лініями PCIe 3. Швидкість на пристойному рівні, але Huawei чомусь вважає, що а. Його обов'язково треба розбити на 2 розділи, і б. Диску C віддати усього 120 ГБ. Хлопці, це так не працює. Закінчуйте з цим. Не треба так робити, будь ласка. Чого не відняти у MateBook 14S, так це звуку. Інколи його просто немає. Звуку роботи під навантаженням. Серйозно, навіть в стрес-тестах кулери настільки легесенько крутились, що їх зовсім не було чути. Ну а 90% часу ви їх і не почуєте. І так, звуку. Інколи він крутий. Звук з 4 колонок, 2 з яких високочастотні, а 2 низькочастотні. Вони не замінять окремі колонки, проте звучать приємно, на високій гучності навіть не дуже спотворюють звук, хоча мені не вистачає якоїсь ширини їх відтворення. 4 тут не тільки колонки, а й мікрофони, і на відміну від камери, вони дійсно добре працюють. Вловлюють звук від джерела на відстані до 5 метрів, та ще й використовують окремий фірмовий алгоритм усунення відлуння. Якимось магічним чином, за допомогою технології Personal Voice Enhancement. Ноутбук аналізує ваш голос і за допомогою штучного інтелекту підсилює його та відокремлює від інших голосів, якщо ви знаходитесь в людному місці. Для власників смартфонів чи планшетів Huawei є приємності у вигляді використання планшету як другого екрану, відповіді на дзвінки через ноутбук та навіть роботу у мобільних застосунках. Якщо ви один із тих людей, хто займається таким, напишіть мені в коментарі, хоч буду знати, що такі існують. Батареї ємністю 60 Вт-годин вистачить приблизно для 13 годин відтворення відео, як заявляє виробник. В тесті Modern Office від PCMark в продуктивному режимі з 90 Гц він пропрацював 12 годин, а в
збалансованому з 60 Гц 14. Звісно, це вакуумні дані, які треба ділити на 2, враховуючи роботу з мережею, проте все ж це досить непоганий результат. Але найцікавіше – зарядний пристрій. 90 Вт і неймовірна компактність. Його цілком можна назвати кишеньковим, що безумовно стане перевагою під час подорожей містом чи світом. Новий MateBook 14S вийшов цікавим. Приємний корпус з якісних матеріалів, стабільна та висока продуктивність, офігенний екран, чудова клавіатура та час роботи. Але і мінусів вистачає. Просто жалюгідна веб-камера, відсутність зчитувача карток пам'яті та ідіотська розбивка накопичувача. Щодо вартості. Так, на перший погляд 40 тисяч – не маленька сума, за яку вже дійсно можна знайти щось, на чому можна і пограти. Але ж ви, ну, чудово розумієте, що аудиторія цих пристроїв різна. І тільки хотів сказати, що за такі гроші не знайти нічого подібного з таким же чудовим дисплеєм, корпусом та продуктивністю. А потім побачив, що 13-дюймовий Air з M1 коштує приблизно так само. І я, якщо чесно, не дуже собі уявляю, як їм конкурувати. Ну а що ви думаєте з приводу цього ноутбуку, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв та живіть і процвітайте!